Лікарняні каси – класичний приклад, німецька модель. Там вони виконують функції страхових медичних фондів. Їх передусім формують із внесків працівників і роботодавців. У Франції лікарняні каси діють за принципом ієрархії. Вони підпорядковані установам національного рівня. В Естонії каси покривають основну частину їх витрат під час часткового фінансування з бюджету. А в Ізраїлі систему медичної допомоги організовано взагалі без участі держави. 4 лікарняні каси страхують здоров'я майже 95% населення. У Києві такі благодійні об'єднання запрацюють із 2011-го. Оскільки організації добровільні, то для того, аби залучити якомога більше учасників, планують встановити прийнятні платежі для пересічних громадян. Схема роботи така: щомісяця ви робите членські внески. Вступний – 10 гривень, для дорослих – 30. За дітей батьки можуть сплачувати 10 гривень, незалежно від їх кількості в сім'ї. Студенти денної форми навчання вноситимуть по 15. Кошти з каси надходитимуть на рахунок лікарні, яка надаватиме медичну допомогу. Таких може бути кілька. Якщо людина захворіла на грип, наприклад, то йому стандартно будуть надані такі-то медичні послуги, в тому числі такі-то стандартні медикаментозне забезпечення. Таким чином ми і в такий спосіб будемо контролювати процес лікування. Чиновники кажуть, система лікарняних кас – спрощений варіант медичного страхування. Отримати допомогу можна буде і не за місцем реєстрації, за направленням від лікувального закладу. В Україні діє понад 200 таких добровільних об'єднань, у яких задіяно майже 800 тисяч людей. На території України відпрацьована ця модель практично у всіх областях, десь менше, десь більше. На жаль, місто Київ був поза межами цього проєкту. Якщо сказати інші країни світу, то вже було названо цілий ряд країн. І Європа, дійсно, практично у всіх країнах Європи є ця модель. Є досвід, коли підприємство сплачує половину внеску. Решту компенсують за рахунок заробітної плати. Або ж установи роблять внески повністю як соціальний пакет для своїх працівників. Лікарняні каси – це альтернатива страховій медицині. Десятирічний досвід функціонування лікарняних кас в Україні як фундамент щодо підготовки і системи охорони здоров'я, і громадськість щодо запровадження загальнообов'язкового медичного страхування. Буде прийнятий закон, буде перехідний період, це пройде ще багато часу. Однак повноцінно замінити страхову медицину лікарняні каси не зможуть, кажуть експерти. Хоча принцип роботи схожий. На внесені кошти учасник каси може отримати медикаменти тільки в державних лікарнях. А трапляються випадки, коли муніципальні заклади не можуть покрити вартість лікування. Приватні ж клініки краще обладнані, більший вибір препаратів. І головне, пацієнт має доступ до рідкісних і дорогих досліджень. Олена Сидоренко, Олеся Рєшков, Український бізнес-ресурс.